Це місце однозначно варте уваги, і там точно варто побувати. І там варто виділити декілька годин, щоб побачити найцікавіше. Монастирський комплекс збудували як печерний монастир в період розквіту Київської Русі в 1051 році, в часи правління князя Ярослава Мудрого. А свою назву монастир отримав від печер, де жили його мешканці.